Після випускні чвари черкаський мер та нардеп Владислав Голуб розсварилися в інтернеті. Усе через привітальне слово гостя на Соборній площі під час випускного. Сергій Одарич обурився, що порошенківець назвав черкаську молодь гумусом, бо, мовляв, слово має негативний смисл та означає відмерлі рештки, написав він на своїй сторінці у Фейсбуці. Нардеп на звинувачення відреагував одразу. На противагу міському очільнику вказує на родючий зміст вислову. Хочу сказати, от я є представником молодого покоління, але ми є гумусом розвитку цієї країни. Ми закладаємо підвалини розвитку цієї країни, підвалини для розвитку європейської України. Але ви всі є майбутнє цієї держави, майбутнє цього міста.